20 травня на площі Поштовій у Тячеві відлунав фестиваль образотворчого мистецтва «Діалог із майстрами». Захід відбувся за підтримки проекту зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості, що співфінансується Європейським Союзом та Британською Радою в Україні у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. Неординарний захід об'єднав талановитих митців, музикантів та креативну молодь. У дітей з'явилася гарна нагода учитися у досвідчених майстрів та поділитися своїми творчими здобутками. Учасників фестивалю вітали і представники місцевої влади. Культура не продається і не купується. А мистецтво – це не робота, а місія, яка несе добро у світ. Ідейними натхненницями проекту стали викладачки Тячівської дитячої школи мистецтв Мирослава Вовчук та майстриня-керамістка Мар'яна Бордунова. Над самим проектом працювало багато людей, працювали цілим колективом. Дитячої школи мистецтва допомагала і міська рада нам в організації. Метою даного проєкту є залучення дітей, молоді до мистецтва, як до образотворчого, до декоративного прикладного, так і до музики. Даного проєкту було закуплено матеріали. Це етюдники для школи, для більшої продуктивності учнів, також матеріали для літки, глина та мови. У програмі свята була виставка творів образотворчого мистецтва та кераміки, майстер-класи з мозаїки, гончарства, декоративного декупажу та написання портретів. Працюємо, будуємо голову в три четверті, це розворот такий називається. Ну, поки що всі працюють, всі задоволені. Дуже цікаво, до речі, у нас, мабуть, це проводиться вперше. Мені подобається тим, що люди нашого району можуть побачити, що вміють наші дітки, викладачі. Усе це творче розмаїття у поєднанні з концертною програмою викладачів та юних талантів Тячівської школи мистецтва. Не обійшлося і без майстер-класів до Дня вишиванки. Спочатку ми робимо намкет на бумазі, вирізаємо якби аплікація. Це найлегший, я думаю, майстер-клас для дітей, тому що залучаємо наймолодших. Це читачі нашої бібліотеки дитячої. Ось, і ми на макет. Наліплюємо узори, такі от вирізаємо ці вишиванки, які візьмуть додому. Але хто найкраще робить, або навіть всі, ми зробимо одну колективну. Ідея пропала до душі юним учасникам фестивалю. Як запевнили організатори, надалі мистецький діалог з майстрами проводитимуть щороку.